Вітаю всіх! Ви на каналі магазину «Перевал». І сьогодні ми з вами подивимось дуже корисну річ у будь-якому поході. Це туристичні подушечки. Є в нас два варіанти. Це надувні і самонадувні. В мене тут представлені подушки торгової марки «Трамп». Вони різняться за розмірами. Ось ці. Ці однакового розміру. Різні матеріали використані, які по-різному відчуваються на дотик. Основні характеристики ви зможете подивитися на екрані. Головна перевага надувних подушок – це те, що вони мають дуже компактний розмір у складеному вигляді. Зараз я вам це продемонструю, як вони виглядають вже у складеному вигляді. До речі, до кожної подушки самонадувної йдуть отакі корисні РМ-комплектики. І до надувної сірої також. І ось, про що я казала. Дуже компактна надувна, ну і трошки більша самонадувна.